Ця зараз на цю мить про кількість загиблих. Точної інформації немає, але вона десь в межах між 70 і 100. Наближається зараз, до 100. Зараз у можна скільки? Убитих, які за сьогоднішній день саме. І більше 500 людей, які поранені. Зараз в морзі знаходиться 9 і привезли ще 4, буде 13. Це враховуючи вранішні? 4, ні, не вранішні, ті, що сьогодні привезли. Ага. Там, вранішніх там 5, мені здається. А який характер поранень переважно? Всі кульові поранення снайперською гвинтівкою. А куди? З входом і виходом. Голова, шия і груди. Яким чином у вас організовано переміщення трупів тіл до Михайлівської площі? Це самовільно якось відбувається? Ну, із Майдану нашими силами, власне, медичної служби, а тут ми вже попросили співробітників моргу і машинами, які належать моргу, скажімо так, сюди, щоб бюро судмедекспертизи привозять, і там внизу, при моїй присутності, приходить опізнання і записування в протокол і первинний огляд тіл в присутності судмедексперта і присутності співробітників Шевченківської